Найважливішим та найсуворішим для християн східного обряду вважається Великий піст. Розпочався він 15 березня та триватиме до 2 травня. Як харків'яни готувалися до посту, розповім далі. Леонід Куманцев – парафіянин храму священномученика Олександра. Чоловік співає в церковному хорі та з дитинства відвідує богослужіння. Пост для мене – це познання себе, в першу чергу. Чоловік настільки себе не знає, і якраз благодаря посту він може побачити, що в ньому накопилось. Леонід працює шеф-кухарем, тож із приготуванням смачних пісних страв проблем немає. Чоловік варить різноманітні каші та супи, їсть багато фруктів та хліб. Всевозможні чечевичні котлети, гречневі котлети, табуле, варіант і грецького табуле, і турецького табуле, тобто основа кускус, чечевиця, кіна, всевозможні овочі, зараз овочей вистачає, вони на ринку їх багато, і авокадо. Великий піст найбільш тривалий та суворий. Християни східного обряду відмовляються від м'яса, молочних продуктів, яєць, частково риби. Також забороняються вироби, які містять ці інгредієнти – солодощі та випічка. Але йдеться не тільки про відмову від продуктів, а й про очищення душі, зазначає отець Сергій. Это не сам пост, а напоминание о том, что там я человека еще не простил, там я забыл сделать доброе дело, там я вместо того, чтобы поддержать, осудил. Вот еда – это всего лишь напоминание о том, чтобы мы смотрели не вокруг, кто где какой, а смотрели внутрь, какие мои, и становились каждый день лучше. Терапевтка Валентина Нагорна зазначає, що піст може бути корисним, адже відмова від деяких продуктів сприяє очищенню організму. Експертка зауважує, людям, які мають хронічні захворювання кишечнику, діабет, психічні розлади, а також вагітним, та дітям до 14 років піст протипоказаний. Водночас, за словами терапевтки, обмеження в їжі не підвищують ризики захворіти на коронавірус. Якщо все правильно робити, то ніяким образом на імунітет на це не відразиться. Потому что растительная пища содержит много витаминов, много минералов. Пожалуйста, возьмите комплекс витаминов и параллельно для того, чтобы иммунитет не пострадал. Лікарка додає, багато білку є в бобових, тому під час посту це може стати альтернативою м'ясу. А загалом радить урізноманітнити свій раціон та не переїдати. Завершиться піст світлим Христовим Воскресінням. До цього на християн східного обряду чекають важливі богослужіння. Василиса Степаненко та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив».